Ассаляму алейкум, хайырлы акшамлар. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационную программу «Бугунь». В студии работаю я, Гульсум Халилова. Следующие два часа в этой студии с нашими гостями будем обсуждать самые актуальные новости, которые появились в информационной повестке дня. Гость в этом блоке Дмитро Снегирев, співголова громадської ініціативи «Право справа». Дмитрий, здравствуйте. Добрый вечер. Добрый вечер. Давайте начнем нашу беседу с такого информационного сообщения. На своей странице Facebook Роман Бессмертный опубликовал заявление с требованиями президенту, правительству и кабинету министров, под которыми подписались в том числе и вы. Давайте послушаем эти требования. Перше. Визнати помилкою рішення про розведення військ та зупинити ці дії. Друге. Питання виведення військ Російської Федерації з Автономної Республіки Крим та повернення Україні контролю над півостровом повинно підніматись на всіх міжнародних заходах, включно з переговорами в Мюнхені та Нормандському форматі. Третє. Оприлюднити документи, пов'язані з відрядженням президента України до Оману, програма візиту, запрошення тощо та звіт за його результатами стенограм переговорів. Четверте. Забезпечити прозорість діяльності влади та зовнішньої політики. П'яте. Оприлюднити стратегію дій влади щодо захисту економічної та територіальної незалежності України. Дмитрий, ну, расскажите подробнее, что это такое и на что вы надеетесь? Зеленский как-то должен отреагировать и выполнить ваши требования или как? Звичайно, Гульсум, ми сподіваємося на те, що ті вимоги, які висунуті президентом і взагалі виконавчої гілки влади, мають бути почуті не тільки ними, а власне і українським суспільством. Бо на це і основний розрахунок. Українці мають почути ці вимоги. Перша вимога – припинити практику розведення. Наскільки ганебна ця практика, я хотів би проілюструвати на прикладі навіть тих трьох пілотних точок розведення. Мова йде про станицю Луганську, Золоте і, відповідно, Петрівське. Наразі, за звітами ОБСЄ, поблизу станиці Луганської, а саме на мосту, фактично на території підконтрольній Україні, зафіксовані учасники незаконного збройного формування з пов'язками ЦСКК. В тому ж звіті ОБСЄ фігурує, що фактично в межах району розведення зафіксована зенітна установка бойовиків. Це станиця Луганська. Тепер подивимося, що відбувається поблизу Золотого. 650 протитанкових мін зафіксовано безпілотником ОБСЄ безпосередньо в зоні розведення. Саме Золоте постійно знаходиться під обстрілом ствольної артилерії бойовиків, забороненого мінськими угодами калібру. Йдеться про обстріли позицій ЗСУ і, відповідно, цивільних інфраструктур ствольною артилерією більше 120 мм. Варто згадати, що, власне, тільки буквально декілька днів тому в Золотому було відновлено енергоживлення, яке було пошкоджено внаслідок обстрілів ворожої артилерії. І це за умови, що президент гарантував мешканцям цього селища і взагалі мешканцям так званих пілотних районів розведення особисту безпеку і, відповідно, гарантії недоторканності їхнього житла. То есть, правильно я понимаю, фактически произошло то, про що говорили, то, що всі опасались. Получается, наші вот те места, які ми покинули, отошли там на несколько кілометрів, зайняті, можна так сказати, цими бандитами і окупантами? Гюльсум, йдеться про те, що та сторона категорично відмовляється виконувати взяті на себе зобов'язання. Але я продовжу. Поблизу Петрівського тим самим безпілотником ОБСЄ зафіксовано 12 протитанкових мін в зоні розведення і 2 бліндажі. Угу. До 24 числа січня місію ОБСЄ не допускали до, власне, камер спостереження встановлених пілотних місцях розведення. Про що йдеться? Йдеться про те, що бойовики, користуючись, власне, забороною на пересування місії ОБСЄ, фактично передислоковують свої підрозділи в зоні розведення. І якщо, ви знаєте, на цьому тлі, тобто масових порушень в трьох без виключення пілотних точках йдеться про чергове розведення поблизу чи то Золотого, чи то Щастя,
то для мене це свідчить про те, що українська влада демонструє беззубість і безхарактерність. Дмитрий, вот если с первым, вторым, там, четвертым, пятым пунктом понятно, вот у меня возник вопрос по третьему пункту. Вы считаете, что в Омане президент Зеленский и его команда встречались с представителями Российской Федерации? Идет ли речь о каком-то заговоре? Вот объясните третий пункт. Вы знаете, тут Гюльсум йдеться про те, що крім можливих зустрічей з російським керівництвом, вирішувалося питання щодо можливих інвестицій саме арабських країн, в тому числі, до речі, і Ірану, власне, в економіку України. Причому не в широкому сенсі економіки України, а в ринок землі. Той самий ринок землі, який наразі «Слуга народу» так активно проштовхує через український парламент. Ну, а чому виникли такі підозрення взагалі? Ну, є, скажімо, певні перестороги, саме позиція і Офісу президента, і самого президента говорить про те, що, власне, є що приховувати. Найближчим часом ми оприлюднимо можливі версії щодо подій в Омані і, відповідно, можливих сценаріїв зустрічі президента. Але я не виключаю зустрічі, власне, з представниками великого капіталу і, власне, скажімо, сценарію можливих інвестицій саме в український ринок. Дмитрий, скажите, а вот кто подписал еще это заявление с требованиями Зеленского? Можно ли говорить, что сейчас вот формируется уже какая-то новая политическая команда? Либо же это просто подписанты-единомышленники, к которым могут присоединиться все неравнодушные? Гюльсум, ви фактично відповіли на своє запитання. Там йдеться небайдуже. Це громадсько-політичний рух, який має на меті об'єднати навколо себе всіх небайдужих, всіх українців, які переймаються долею своєї країни. До речі, там є пункт, який стосується і анексованого Криму. Да. Ви знаєте, останні заяви Зеленського свідчать про те, що людина або не розуміє процесів, які відбуваються на території анексованого Криму, мається на увазі звільнення наших бранців, представників кримського татарського народу, або навмисно підігрує Кремлю. Президентом озвучено, що наразі, скажімо так, існує два треки, себто два списки полонених. Один – це, власне, територія окупованих районів Луганської та Донецької області, і інший список – ті особи, які утримуються на території Російської Федерації. Погодьтеся, цією заявою президент України фактично визнає юрисдикцію Російської Федерації над анексованим Кримом. Мало би існувати три треки, три списки наших бранців. Перший – це, власне, люди, які утримуються в буцегарнях на території окуповане ОРДЛО. Другий трек, чи то список, мені взагалі не зрозуміло це слово «трек». Список. Список незаконно утримуваних осіб на території анексованого Криму. І цим самим ми би підкреслили, що територія є невід'ємною частиною України. І третій список – це вже безпосередньо громадяни України, які утримуються над території самої Російської Федерації. Дмитрий, ну так или иначе, тут дуже коротко хотілося б, щоб ви відповіли. Какова вероятність того, що політичні заключені з временно окупованого Криму і тих, яких вивезли незаконно на територію Російської Федерації, какова вероятність того, що їх освободять, либо обміняють? Гюльсум, тут все буде залежати від, скажімо так, важелів тиску власне Туреччини. Цим я і пов'язую візит Ердогана і заяви турецького лідера про те, що він буде домагатися від Російської Федерації звільнення кримсько-татарських бранців. Ба більше того, урядом Туреччини запропоновано будівництво житла для 500 сімей кримсько-татарських переселенців. Оце є практика. Але, на жаль, Україна йде не в фарватері в цих процесів і не диктує свою волю окупантові, але ми лише, скажімо так, озвучуємо ті тези, які будуть запропоновані Російській Федерації. Якщо Туреччина надавить на Москву, відповідно, ми повернемо кримських татар, але, Гюльсум, у мене виникає запитання, але ми не повернемо анексований Крим. І де є гарантії, що, власне, спецслужби Російської Федерації знов-таки не збільшать так званий список на обмін за рахунок цивільного населення, цивільних бранців кримсько-татарської національності.
Давайте к следующей и не менее важной теме, ведь, как вам известно, на минувшей неделе состоялась первая за долгое время сессия ПАСЕ, в рамках которой в одном зале присутствовали делегаты из Украины, из России. Вот давайте сейчас послушаем фрагмент выступления главы украинской команды Елизаветы Ясько. Продолжим. Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила низку резолюцій, де сказано про ситуацію в Криму, становище кримських татар та політв'язнів. І що ми маємо? Російська Федерація щось змінила? Як щодо репресій, які тривають просто зараз? І як щодо функціонування кримсько-татарських організацій та інституцій у Криму? Чи продовжуються обшуки? Так, продовжуються, і їх багато. Також, на жаль, зростає кількість політв'язнів у Росії та Криму. Нам слід чесно говорити про це. Кількість НУО, що потерпають від репресій, Росії також зростає. Ситуація з правами людини у Росії та Криму щодня погіршується. Тож я закликаю вас пам'ятати про це. Ми з українського боку безперечно пропонували діалог та докладаємо зусиль до нього. Але що ми отримуємо з боку Росії? Ми спостерігаємо, що ситуація з правами людини не покращується. На жаль, вона лише погіршується. Я закликаю кожного в цій залі пам'ятати про це. І коли ви робитимете свій вибір під час голосування, будь ласка, пам'ятайте про ситуацію з правами людини в Криму та Російській Федерації. Дмитрий, вот то, что произошло в ПАСЕ, это победа или поражение? Ведь одни говорят, что возвращение полномочий Российской Федерации – это действительно поражение, капитуляция и так далее. А другие говорят, что где-то мы выиграли, ведь в резолюции по полномочиям нам удалось внести поправку, которая гласит, что Крым аннексирован. Ви знаєте, Юльсум, те, що відбулося, це научний приклад політичної корупції. Російська Федерація продемонструвала, що достатньо дати грошей європейським парламентарям і, відповідно, буде прийнято рішення про поновлення статусу російської делегації, ба більше того, російська делегація стане рукопотисканою. Ми можемо довго тішитися тим, що нам вдалося внести деякі зауваження в резолюцію ПАСЕ, але повернемося до питань Криму, власне, тих проблем, які були озвучені українською делегацією. Наразі українська сторона фактично пристала на вимоги Російської Федерації і так званої ЛНР і ДНР щодо юридичної очистки осіб, які підлягають обміну. Про що йдеться? Фактично Російській Федерації вдалося протягнути, скажімо, рішення щодо припинення кримінального переслідування або амністії вже засуджених осіб в той час, як на території як самої Росії, так відповідно і на території анексованого Криму представники кримсько-татарського народу засуджені, власне, по тих статтях, тобто участь у екстремістських організаціях. Угу. Про що мова, Гюльсум? Я пояснюю, в чому небезпека. Якщо наразі постане питання, що Туреччині вдасться домовитися про звільнення кримсько-татарських бранців, не прийняте рішення щодо юридичної їхньої очистки з боку Російської Федерації. Тобто, знов-таки, гра в одні ворота. Нам повернуть цих людей, але за російським законодавством кримінальне переслідування не буде припинене. Вони будуть оголошені в державний і міждержавний розшук. Фактично, вони будуть позбавлені можливості виїхати за межі України. Це відбулося вже під час повернення нам 24 українських бранців. І от уявіть собі, скільки часу пройшло з того моменту, а українська сторона абсолютно не наполягає на їхній юридичній очистці. Давайте подивимося, що відбувається наразі в Росії. А в Росії наразі припинено попередні слідчі дії щодо моряків. І наступним кроком може бути винесення рішення слідчим щодо оголошення їх в розшук. А ми мовчимо, набравши рота води. Ми боїмося чи то потурбувати, чи то зробити неприємно. А чого ми боїмося? Як ви думаєте? Ви знаєте, Юльсум, для мене це запитання. Або ми просто намагаємося, скажімо, використати сам процес обміну, не розуміючи його політичних наслідків для підняття персонального рейтингу Зеленського, або ми фактично здаємо державні інтереси України. Вот у меня такая відповідь. А вот возвращаясь к парламентской ассамблее Совета Европы, мы видим, что несмотря на то, что в Крыму продолжаются репрессии против коренного народа и
тех инакомыслящих в принципе, да, Российскую Федерацию возвращают в парламентскую ассамблею. Вообще, как вы думаете, и более того, вводится новая санкционная процедура, которая делает практически невозможным введение санкций против страны, которая нарушает уставы ПАСЕ? Вообще, стоит ли нам оставаться в этой организации? Ну, в будь-якому разі Україні треба там залишатися, бо це майданчик донесення власного бачення розвитку ситуації. Якщо ми підемо звідти, а, до речі, цей сценарій проштовхує саме Москва, ми будемо позбавлені можливості і важелів політичного впливу на ситуацію. Ми маємо наразі трибуну, де можемо доносити власне бачення ситуації і нівелювати політичні загрози Дмитрий, боку Російської Федерації. Сейчас, давайте послушаємо Слуцького, який прокоментував возвращення російської делегації в ПАСЄ і продовжимо. Ми готові до конструктивного розгляду всіх проблем і до дискусій, в тому числі з кримського питання. Але смію припустити, що через 10-15 років, а може і раніше, кількість тих, хто погодиться з нашою позицією, вивчивши історію півострова і поспілкувавшись з делегацією Російської Федерації в ПАРЄ, істотно виросте. Упевнений, що саме в асамблеї, як найбільш широкоохоплюючому європейському парламентському майданчику, швидше за все будуть проявлятися ті, хто підтримає Росію у кримському питанні. Це буде фактором потужного, позитивного, зворотнього зв'язку для визнання Криму російським у відповідних європейських столицях. Треба бути реалістами. Це станеться не сьогодні і не завтра, але станеться обов'язково. По суті, Слуцький сказав, що признання анексії Криму почнеться з парламентської асамблеї Совету Європи. Як ви думаєте, є ли доля правди в його словах? Є доля правди, Вільсум, ба більше того, ну, фактично, давайте казати про те, що сама ситуація, коли питання вирішення деокупації Донбасу, відповідно, анексованого Криму, затягується на роки, цей процес грає на, власне, кремлівський сценарій. За ці роки, за ці 6 років, Російській Федерації вдалося сформувати в урядах провідних європейських країн фактично своє кремлівське лобі. Чи то за момент якихось фінансових поступок, чи то за в моменті політичних лобіювань, але є політичні сили усіх без винятку європейських країнах, які відстоюють власне московське бачення розвитку подій в Україні. В цьому є небезпека. Але знов-таки, тут все буде залежати від політичної волі українського керівництва. Якщо ми залишимо ці процеси без відповіді, не будемо впливати чи протидіяти цим процесам, то дійсно парламентська трибуна ПАРЄ може перетворитися на фактично московський рупор. Фактично трибуну, з якої будуть висловлюватися тези, які написані в Кремлі. Все залежить виключно від нас. Давайте перейдем к следующей не менее важной теме. Минские соглашения продолжают быть основой, но требуют доработки. Такое заявление озвучил посол Франции Тьен де Помсен. Давайте его послушаем. Очевидно, що в самому тексті Мінських угод є пункти, які не є визначеними, які заслуговують на уточнення, пояснення та деталізацію. Особливо це стосується послідовності дій. Але це не означає, що треба відмовитись від Мінська. Немає іншої можливості, окрім Мінських угод, адже вони були підписані Україною. І саме вони є основою. Ці угоди треба взяти за основу, далі можуть бути інтерпретації. Дмитрий, видите ли вы смысл вообще в доработке Минских соглашений, да, доработке каких-то там пунктов, интерпретации различные каких-то пунктов? Вообще, возможно ли Минские соглашения уже реанимировать? Ні, неможливо. Юльсу, мінські домовленості – це мертвонароджений документ. Це всі прекрасно розуміють. Але на чому наполягає Франція і Російська Федерація? Ну, от, бачите, вони говорять, що нет другого, нет другої можливості, крім Мінська. На безальтернативності виконання мінських домовленостей. До речі, не випадковим візит Макрона в Польщу, де на порядку денному під час перемовин з польськими колегами буде стояти питання якраз імплементації всіх частин Мінської домовленості. Тобто Макрон намагається лавіювати між інтересами, власне, Європи і Російської Федерації. І останні заяви пана Єрмака свідчать про те, що... Да, ми перейдемо к этому ще. Так, готуються певні сценарії, можливі компроміси в цьому питанні. Інший, скажімо, аспект, наскільки вони болючими будуть для України.
От в чому має бути відповідь. На які компроміси готовий Зеленський заради, скажімо, імплементації політичної частини Мінських домовленостей? Йдеться про так звану формулу Штайнмайєра. Ну, раз уж ви затронули тему з Андрієм Єрмаком, давайте тоді продовжимо. Вибори на Донбасі можуть пройти в октябрі. Такі надіжди виразив помічник президента Андрій Єрмак. Давайте послухаємо, на яких условиях це може пройти, і продовжимо нашу бесіду. Ми ж за вибори? За вибори. Вибори ж відбуваються відповідно до українського законодавства? Так. Про що ми говоримо? За українським законодавством неможливо проводити вибори сьогодні, якщо іноземні озброєні формування, незаконні і кордон не під контролем українського уряду. А як це узгоджується з формулою Штайнмайєра? А до формули Штайнмайєра це не має жодного відносину. Що таке формула Штайнмайєра? Вже навіть мільйон не раз буду говорити про це, таки, але це з задоволенням скажу. Слова це є. Формула Штайнмайєра сьогодні – це формула, за якою в день виборів закон про особливий статус вступає в силу на тимчасовій основі, і тільки після того, як вибори відбулися, їх визнала виборча комісія українська. Навіть не обговорюємо, що вибори за українським законодавством. Потім зафіксувала місія ОБСЄ і сказала, що вибори сьогодні відбулися відповідно до всіх міжнародних норм. А є Копенгагенська конвенція, де чітко прописано, що це за норми. Після цього цей закон вступає на постійній основі в дію. Дмитрій, от що ми повинні були зрозуміти з цього заявлення Єрмака? Ну, взагалі тут важко щось зрозуміти. Пан Єрмак протирічить сам собі, то він говорить про те, що, скажімо, згідно з українським законодавством вибори неможливі, то він відкидає взагалі українське законодавство і ставить, скажімо так, основні положення ОБСЄ. Ну, я розумію, що для пана Єрмака суб'єктність української держави – це, як мінімум, не те питання, над яким варто працювати, але давайте тоді зосередимося разом з ним на основних положеннях ОБСЄ. Чи можливі вибори? Перше питання. Діяльність всіх без винятку політичних партій, в тому числі українських, на окупованих територіях. Чи ви бачили розгорнуті штаби українських політичних партій в Луганську-Донецьку? Доступ учасників виборчого процесу до ЗМІ і, власне, участь українських ЗМІ в виборчому процесі. Чи є ці процеси? Ні, немає. Головне – вимога ОБСЄ щодо недоторканності учасників виборчого процесу. Поясніть мені, пане Єрмак, хто буде забезпечувати недоторканність учасників політичного процесу в той час, як на територіях окупованих Луганської та Донецької областях зосереджена приблизно 42 тисячі озброєних бойовиків, це мається на увазі 1-2 армійські корпуси, приблизно 6 тисяч вояків Збройних сил Російської Федерації. Про які вибори в жовтні місяці ви верзете? Ну, я так розумію, от Єрмак сказав, що этот вопрос буде обговорюватися на следующей встрече чотирьох лідерів в нормандському форматі. От давайте смоделируємо ситуацію. Нормандський формат, да, і Україна настаиває на то, на установлении контроля на своїй границі, демілітаризації території і тільки після этого проведення там виборів місцевих. Но даже если так, можно ли даже в таких условиях проводить там выборы? Ведь люди на протяжении 6 лет находились под пророссийской пропагандой. И вообще, пойдет ли тогда на это Россия? Пані Ельсон, дуже слушне запитання. Ви знаєте, і диявол криється в дрібничках. Давайте акцентуємо увагу знов-таки на заявах пана Єрмака, коли він говорить про те, що формула Штайнмайєра – це одне, а відповідно українське законодавство і передача контролю над проблемною ділянкою російсько-українського кордону – це інше. Для мене не зрозуміло, яким чином він буде імплементувати формулу Штайнмайєра, якщо, власне, питання передачі контролю не пов'язане з політичною частиною цих угод. Це перше. Друге.
Ви слушно зауважили, що за 6 років працює потужна інформаційна машина країни-окупанта, яка промила і без того проросійські мізки моїх краян. Але не в цьому навіть небезпека, не головна. Наразі, за інформацією російської сторони, вже видано приблизно 230 тисяч паспортів громадян Російської Федерації мешканцям окупованих територій. Гюльсум, наразі там проживає приблизно 3,5 мільйони громадян України. Уявіть собі, фактично вже 10% виборців, а виборців це значно більший відсоток, це носії російського паспорту. І ми закриваємо на це очі. Уявіть собі, громадяни Росії висувають і, ба більше того, голосують на виборах у вищі законодавчі органи України. Тобто, навіть якщо вибори состояться, навіть якщо вибори будуть демократичними, все одно, в силу того, що там такий контингент, да, можуть пройти во власті маріонетки Путіна. Абсолютно. Ба більше того, носії російського паспорта, громадяни Російської Федерації, які будуть вирішувати вже в стінах українського парламенту долю самої України. На чому наполягає Російська Федерація? Наразі всі плескають в долоні. Дякуємо, що за подарунок до дня народження Зеленського, що поміняли Суркова на Козака. Так от Козак є автором ідеї федералізації Молдови. Да. І якщо ці корисні ідіоти зі «Слуги народу» плескають в долоні і дякують нам за ідею федералізації України, яку буде просувати цей пан Козак, то для мене ці процеси не зрозуміли. По суті, Путін хоче конфедерацію в нашій країні. Абсолютно точно. А скажіть, хорошо, якщо в двох случаях це далеко не виграшний варіант для України, а який самий ідеальний виграшний сценарій може бути для нас? Як ми повинні поступати в такій ситуації? Юльсу, ми маємо визнати ті території окупованими, і відповідно те, що заявляв пан Зеленський, це план Б. Стіна, кордон, і, відповідно, економічні санкції щодо окупованих територій. Ми маємо припинити злочинну практику безкоштовного постачання електрики, газу і води. Дай Боже, що наразі провалилася ідея виплати пенсій на окуповані території. Наразі величезна діра в українському бюджеті і така сама діра в пенсійному фонді. Уявіть собі, нам на плечі ще хотіли повісити виплату пенсій всім без винятку мешканцям окупованих територій, в той час як, власне, відповідати за соціально-економічну ситуацію на окупованих територіях мала би країна-окупант. Хорошо, а на нормандській зустрічі, як Україна повинна себе вести? Понятно, на чому буде настаивать Путін. Путін буде настаивать на особому статусі Донбасу, да, проведення там виборів, так далі, формула Штайнмайера. А на чому повинні настаивать тоді ми? Червоні лінії. Про те, що неодноразово говорилося і за часів попереднього президента і за часів пана Зеленського. Себто передача контролю над проблемною ділянкою російсько-українського кордону, виведення збройних формувань Російської Федерації, демілітаризація окупованих районів, мається на увазі розформування перших, других армійських корпусів і відповідна передача всієї повноти влади українській адміністрації. Ніяких перехідних адміністрацій. Це в шлях нікуди. Ми не маємо приставати на цей схибний шлях. Це шлях в нікуди. І має бути чітка дорожня карта саме з українським баченням розвитку ситуації. Все інше – це від лукавого. Посол Франции Этьен де Понсен в интервью журналистам сказал следующее. Изоляция и дистанция были проигрышной стратегией в отношении с Россией. Кремлем нужно вести диалог, сказал посол Франции. Давайте его послушаем. В ситуації, в якій ми не розмовляли з росіянами, в якій ми піддавали їх ізоляції чи тримали від них дистанцію, це все не було доброю тактикою та стратегією, головним чином тому, що не давало хороших результатів. Роками не збирався нормандський саміт, не було жодного прогресу. Росія є великим партнером, в неї є військова сила, а також економічні потужності. У нас є економічні інтереси в Росії, як і в Україні. Тому ставити Росію в кут, наче учня в шкільному класі, немає сенсу. Потрібно з ними вести діалог. Можно вести диалог? Вот знаете, у меня тут возникает один вопрос. Что,
еще должна сделать Российская Федерация, чтобы наконец-то Европа подняла Рубикон амбиций России, это не Украина? Звичайно, ба більш того, я хотів би нагадати французькому послу, власне, події 2008 року в Грузії, що, власне, тоді саме Франція вивела Росію з кола нерукопотиснутих держав. Всі прекрасно розуміли, що відбувається анексія території суверенної Грузії. І яка була реакція з боку Європи? Та жодної реакції. А саме Франція зробила все для політичної легітимізації злочинного режиму Путіна. Наразі відбувається те саме. Нам вже треба казати, що відповідна позиція Макрона і Франції є недружньою по відношенню до України. Давайте називати речі своїми іменами. Що Франція є фактично адвокатом країни-окупанта, даючи йому можливість для подальших анексій території на пострадянському просторі. Причому не тільки на пострадянському просторі. Наразі ми бачимо, що Росія втягнута в низку регіональних конфліктів на всій планеті. І подібна практика замирення з окупантом призведе до того, до реалізації, до речі, російського плану помити чоботи російських вояків в водах Ла-Маншу. Дмитрий, і буквально ще кілька хвилин до завершення нашого ефіру. Тема, яку я хочу з вами обсудити. Меджліс кримськотатарського народу організовує марш на Крим. Акція повинна состояться 3 мая 2020 року. Підтримуєте ли ви ініціативу Меджліса? И как вы думаете, присоединение вот к этой акции представителей международных организаций, что это нам даст? Нам, по-перше, нам вдасться привернути увагу знов-таки до питання анексованого Криму, яке фактично сьогодні винесене за дужки міждержавних перемовин, в тому числі і перемовин з країною-окупантом. Ми маємо довести і научно показати, що Крим є невід'ємною частиною суверенної України. І замовчування питання повернення анексованих територій наразі неможливо. Ви пойдете на марш? Звичайно. Ба більше того, Меджліс і представники Меджлісу мають вимагати від української влади поставити на порядок денне питання діяльності Меджлісу на території анексованого Криму. Наразі російськими спецслужбами, окупаційним режимом заборонена діяльність кримських представників кримського татарського народу. Нації корінної на анексованих територіях. Спасибі. Дуже дякую вам. Дмитро Снегирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа», був гостем нашої студії. Я вимушена завершати цей блок. Буквально через 5 минут ефір телеканалу АТР продовжують новини «Заман». Смотрите, не переключайтесь. Куршкенч. Сьогодні у «Прайм Даниленко» Олексій Гончаренко.